Привіт, друзі! В цьому відео ми з вами поговоримо про, на мою думку, дуже три круті життєві концепти, такі як закоханість, кохання та любов. Що це таке, я спробую пояснити своєю суб'єктивною думкою. Поїхали. Отож, перше це в нас закоханість. Якщо ми подумаємо про закоханість, і я спробую просто її описати, я б сказав, що це отакий от бенгальський вогник, так, на Новий рік. Ми запалюємо, він такий дуже класно починає горіти, дуже швидко згорає, швидко загасає. Ми такі, вау, як круто було, давай ще один. Або думаємо, може, давай щось більш суттєве зробимо. Тобто оце опис закоханості. Ви бачите особу, ви закохуєтесь дуже швидко, відчуваєте ці от надзвичайні круті емоції, що вам навіть не вистачає секунди подумати, що з вами відбувається. Потім воно закінчується, ви такі, що це було? Ну, було прикольно, да? Ти такий, цікаво. І все. І починаєте продовжити своє життя далі. Оце що таке закоханість. Я б хотів додати, що ми зазвичай закохуємося не в особу, не в людину в цілому, а в якісь характеристики. Наприклад, ви почули, що в людини голос крутий. Ви такі, боже мій, мама, боже, який голос? От, ти взагалі бачила це? І ви слухаєте цей голос, по телефону говорите, ви нічого не бачите. Ви чуєте лише цей голос. Або, наприклад, людина класно робить сальтуху, а ви завжди мріяли робити сальто, а тут просто профі. Або людина класний музикант, або акторка, актор, або шикарне почуття гумору, або, наприклад, всі цю людину люблять. Неважливо що. Або малює класна людина. Або вона, правда, така дуже добра, в неї такий голос добрий, турботливо про тварин дбає, і вас зараз завжди це захоплювало. І ви в закоханості хочете бути дотичними до певної характеристики. Ви хочете, щоб ця характеристика була в вашому житті. Вам тоді здається, що ваше життя стане наповненим, стане яскравим. Тобто ви закохуєтесь, ми закохуємось не в людину, а в якісь характеристики, які нам би хотілося мати в своєму житті, і ще краще комусь про це розказати або показати. Бо так вже цікавіше. Потім, оця вся закоханість, ця швидка емоція, більш-менш швидка, вона переростає у нас в почуття. І це ми називаємо кохання дуже часто. Давайте спочатку я спробую пояснити, що таке почуття. Якщо закоханість – це такий швидкий вогник, то швидко починається, швидко закінчується, то почуття – це щось таке, що поступово починається, певний час тримається і поступово може згасати. Уявіть собі, наприклад, як камін або піч таку в домі. Да? Ви починаєте накидувати туди дрова, запалюєте, воно все нагрівається, стіни будинку нагріваються поступово, ви відчуваєте певне тепло, затишок. Потім, навіть коли вогонь вже не горить, то все одно в стінах залишається певний час тепло. І потім воно спокійно собі спадає. І вам треба знову підтримувати це почуття. Знову якісь треба дрова. І так може статися після закоханості два варіанти. Перший варіант. Це все пройшло, ви такі, боже, як було круто, який крутий фільм, дякую тобі за цей шикарний концерт у моєму житті емоційний. Все, пока. Нам з тобою трошечки не в одну сторону, побачимо, щастя тобі. І ви пішли далі. А може бути, що в період цієї закоханості ці емоції вже трошечки розпалили ваші почуття, розпалили цей камін. І ви вже не дуже хочете прощатися так швидко з цією людиною, бо, можливо, можна щось зробити. Вам, якось приємно трошечки буває. Тобто бути з цією людиною ви відчуваєте трохи щастя. І ви такі, що називається, давайте попрацюємо над нашими стосунками. І ви починаєте будувати почуття, які називаються кохання. І ви прагнете дійти до любові. Давайте спочатку все-таки про наше кохання. Кохання – це система різних відчуттів, там їх багато. Там є, звичайно, трошки любові, трошки турботи, і все інше – це інші почуття, і дуже часто не дуже приємні. Наприклад, такі як відчуття заздрощів, або відчуття зради, або відчуття агресії, відчуття, наприклад, самотності, трошечки депресії,
це ж очевидно, постраждати це всім завжди в кайф. Трошечки так. Да, це може бути, всі ці відчуття негативного плану до іншої людини. Чому вони там взагалі присутні? Тому що кохання, по суті, я для себе його ототожнюю із словом бажання. Коли ви кохаєте людину, там, як на мене, захований скритий такий сенс. Це ви хочете отримати людину. Ви завжди, давайте згадаємо, завжди прагнемо, щоб людина була якомога частіше біля вас. Щоб вона вам казала приємні слова, робила подарунки, сюрпризи, кудись ви разом ходили, вона вам робила компліменти. І чим більше цього, тим крутіше. А чим менше цього, тим ви відчуваєте, що якась тут зрадонька така є. Як я? Я така красива, чудова людина, а ось цей, робить якісь дивні речі, він кудись ходить, я не розумію чому, щось інше робить, а треба ж зі мною час проводити. Як так? Недобре. І ми такі, тобі треба змінюватися, щось в тобі таке черненьке є від лукавого. І ви починаєте цю людину, пилити, критикувати, допитувати, де ти, а чому ти не зі мною. Тобто ви починаєте займатися таким вимаганням часу і уваги від цієї людини. І коли вона це проявляє, над вами сонечко, ви щасливі, ми сьогодні з коханим ідемо. А якщо ця ж людина каже, вибач, у мене є ще інші захоплення, у мене є ще друзі, в мене ще, наприклад, якісь хобі, або, можливо, ми з тобою спілкуємося, але це ж не означає, що я хочу бути з тобою постійно. Я знаходжуся в життєвому виборі. І ви розумієте ці слова, і ви починаєте, ревнощі якісь проявляти. Як же так? Тобто це вимагання. Ви не доотримуєте того, що ви собі запланували, що ви хочете, і починаємо різними способами, дуже часто скритими маніпуляціями, щоб не здаватися, а я ж хочу, чому ти не даєш те, що я хочу, про що навіть тебе не питала. Або не питав. Тому ми кажемо, ти мене не розумієш, або ти на мене мало звертаєш уваги, але ж, людина звертає уваги стільки, скільки хоче звертати. Вона проводить час з іншою людиною рівно стільки, скільки хоче проводити цього часу. І нам важко з цим змиритися, бо все-таки тут у нас переважають бажання, нам хочеться щось отримати. Саме так. Тому ми трошечки страждаємо. І потім, коли ми доходимо, і це відчуття кохання треба якомога швидше вирішити. Треба його перевести в стан любові, де панує довіра, де панує повага один до одного, і де оця кількість емоцій негативних зменшується і залишається в своїй домінанті в основному. Це турбота, це любов, це повага, це розуміння і подібні речі. Тому плавно перейшли до любові. Любов – це стан, пам'ятаємо, будь-яку емоцію, відчуття, що ми переживаємо, ми спочатку пропускаємо через себе. Тому якщо ми страждаємо або ревнуємо, ревнощі якісь, то ми спочатку це все проживаємо, весь цей бруд самостійно, а потім його виливаємо на іншу людину. Те саме в плані кохання, в плані любові. Коли ми любимо, то ця любов проходить спочатку через нас. Тобто любиш, ти одразу собі даєш оцю всю любов, ти одразу відчуваєш щастя. І воно переливається іншій людині. Тому технічно любити інших людей – це вигідно. Тому що тоді все це проходить повз тебе, і ти завжди знаходишся в стані любові до інших людей. І це дуже прикольний такий лайфхак. І потім, що дає ще любов? Любов – це повага до себе. Любов взагалі, вона працює дуже круто, в дві сторони. Любов завжди вас захищає. У багатьох людей, мені здається, є така розуміння, що коли ти любиш іншу людину, то ти йому віддаєш, і не прагнеш нічого назад, і ти такий лише віддаєш, нічого не отримуєш. Я не погоджуюсь з цією думкою. Я вважаю, що любов – це справді ти віддаєш, справді ти нічого не хочеш, щоб тобі повертали, бо воно і так через тебе все це проходить. Тобто, коли ти любиш, ти дякуєш цій людині, що ти маєш змогу відчувати оці почуття, ти віддаєш. Але в тому ж випадку любов, вона тебе захищає. Ти можеш любити майже будь-кого, в залежності від відстані. Наприклад,
Якщо людина дуже хороша, ти її ближче підпускаєш. Але ти завжди, коли ти любиш людину, ти її поважаєш її кордони. А якщо ти поважаєш кордони її, ти автоматично поважаєш кордони свої. Або навпаки відбувається. Якщо це щира любов, тобто не сліпа щось, а любов завжди пов'язана з розумом. Тобто любов – це координація і розуму, і відчуттів, і твоєї мудрості, і твоєї свідомості. Це така дуже шикарна, мудра річ. І ти розумієш, що в тебе є твої кордони. Якщо ти комусь даєш свою любов, а ця людина сприймає її, звичайно, бо вона приємна, але агресивно до тебе якось маніпулятивно намагається витягувати твою увагу, твою турботу, то ти автоматично просто закриваєш цю людину. Тобто ти просто не впускаєш її в своє життя. Ти продовжуєш любити її, але кажеш: друже, я тебе люблю, але от сьогодні твоя поведінка якась дивна, тому, будь ласка, побудь десь там в іншому місці і побільше. І це дуже класно спрацьовує, коли ви ще не одружені з людиною, і ви можете собі реально дозволити йти власними почуттями. Тобто ви не одружені з людиною, і ви маєте перевірити, чи є у вас любов ще до моменту одруження. Тобто всі намагаються одружуватися, коли в них є кохання, якась така пристрасть, щось вони так, опа, щось там відбувається, і вони такі: все, час одружуватися. І якраз це час не одружуватися. Тому що ви ще не встановили собі бар'єри. Тому що коли у вас кохання, ви агресивно влазите в структуру іншої людини. Тобто ви агресивно хочете бути потрібною або потрібним, а потім виставляєте претензії, чому... Уявіть, ви зайшли в кімнату іншої людини, порозставляли все, як вам хочеться. А потім дивуєтесь, чому ця людина нервує, або що їй не подобається. Так а хто вас запрошував сюди силою? Тому любов завжди вибудовує правильні стосунки. Ви такі, типу: місьє, а чи у вас є 5 хвилин сьогодні разом провести час? Місьє каже: так, є. А потім місьє до вас приходить і каже: пані, чи є у вас сьогодні 5 хвилин провести разом часу? Чи вважаєте ви за потрібне? Ви такі: окей. І таким чином ви дуже обережно один з одним контактуєте, розумієте, де людині комфортно з вами спілкуватися, чи готова ця людина проводити взагалі з вами час, а не намагатися її затягнути собі, щоб потім якось втримати цю людину. А таким чином ви, два всесвіти, комунікують разом: о, прикольно з тобою, прикольно. І починаєте, спочатку ви дивитесь один на одного, перевіряєте, а потім ви дивитесь в одному напрямку і йдете разом як класна пара. Тому важливо пройти 3 етапи. Це пристрасть. Пристрасті, це, тобто, закоханості може і не бути. Це нормальна річ, вона не обов'язкова для хороших стосунків. Потім може бути завжди розбір, типу як кохання, ви вирішуєте, де ваші якісь отак межі, трошечки там різні емоції, і потім ви будуєте любов. І вже на любові, коли це все сталося, коли ви вибудували, можна будувати тоді вже сім'ю. Ви будете сім'ю і на всіх парах пішли попереду. Отже, друзі, сьогодні ми розбирали з вами закоханість, кохання, любов. Отак от по вершочках ми пройшлись. Тому, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі. Якщо не сподобалось, також пишіть коментарі, бо вони завжди навіть цікавіші. І всі коментарі у нас безкоштовні, тому жодних лімітів. І побачимось з вами в наступних відео, якихось цікавих, філософських. І всім я бажаю правда, любові. Все, до побачення, друзі, в наступних відео.